Його ім'я в 30-ті роки минулого століття було викреслене з української літератури, а з історії України – взагалі. Він став жертвою сталінських репресій. І тільки в 1967 році насмілились видати збірку «Вибране», а повністю реабілітували лише за незалежною України. Михайло Драйхмара – професор українознавства, вчений з величезним науковим доробком та ім'ям. Він знав 19 мов світу. За дружбою з неокласиками Драйхмару звинуватили у буржуазному націоналізмі і заарештували 21 березня 1933 року. Та марно протримавши у в'язниці 2 місяці, за браком доказів змушені були відпустити. І почалося. Професор Поліглот з 19-річним науково-педагогічним стажем не міг влаштуватися навіть у початкову школу. Випадкові підробітки, бюрократична тяганина, бігатнина по Києву і читання безлічі лекцій то тут, то там. А заробітку не вистачало навіть на пляшечку молока для маленької донечки. Після другого арешту вже за націоналістичну контрреволюційну діяльність 1935 року його було заслано на Колиму аж на цілих 5 років. Ми якось звикли до численних гулагівських фактів. Спочатку країна сполотніла, вперше прочитавши «Архіпелаг ГУЛАГ», а потім звикла. Ну, мовляв, було, куди ж дінеся від цього. Однак, коли читаєш листи в'язня Драйхмари до дружини, мороз іде по шкірі. Спочатку він вірив у майбутнє. Навіть амністії 1937 року чекав. А як же, річниця революції. Навіть 5-річний строк навпіл ділив. На Колимі ж рік за 2. Навіть природою милувався. Навіть стахановцем став. Навіть гроші додому з табору присилав, щоб дружина з донечкою не голодували. Згодом надія стала згасати. Етапи з табору в табір, робота в паяльнях, мокрі ноги. Хворе серце, ночівлі за 30-градусного морозу просто неба, погане харчування і серце не витримало. Вражає загибель Михайла Драйхмари. Під час роботи арештантів до них під'їхало авто з управління таборів. І троє чекістів, очевидно, на підпитку, почали безпідставно розстрілювати кожного 5 із 40 присутніх. Коли ж Михайло Опанасович підрахував, що під чергову кулю потрапить молодий київський студент, то відштовхнув хлопця і став на його місце. Я вмру, а те, у що я вірю, залишиться і житиме без мене. Напевно, житиме. Драйхмара. Останні сторінки. Далі. На новому каналі.